Зранку 25 лютого на Закарпаття прибув перший вантаж вакцини Oxford-AstraZeneca у кількості 14 500 доз. Вакцину розвантажили на спеціальний медичний склад із відповідними умовами зберігання. Першочергово планують вакцинувати 38 медиків із мобільних бригад з імунізації та 1620 медиків, які працюють у лікарнях, де надають медичну допомогу хворим на COVID-19. Надалі мобільні бригади вакцинуватимуть працівників та мешканців інтернатів чи інших спеціалізованих закладів догляду за літніми людьми. Загалом на першому етапі буде вакциновано біля 3 000 мешканців області. Проте за декілька днів до вакцинації кількість бажаючих по кожному закладу буде додатково уточнюватися. Відповідно завершилося розвантаження партії вакцини. 14 500 доз приїхало на Закарпаття в супроводі поліції. Всі заходи безпеки були забезпечені. Вакцина розміщена на складі сертифікованому, який має відповідне обладнання, відповідний температурний режим для того, щоб зберігати цю вакцину. В подальшому вакцина буде розподілена до мобільних бригад, які будуть здійснювати вакцинацію.